Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Хочу наголосити, що військово-лікарські комісії, які створені на базі в кожному районі, на базі лікувальних комунальних підприємств, в своїй діяльності керуються наказом міністра оборони номер 402 від 14.08.2008 року про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. І нещодавно до цього наказу були дійсно внесені зміни двома наказами також міністра оборони України номер 457 та номер 490 від 18.08.2023 року, які набрали своєї чинності з 25.08.2023 року. І відповідно до цього всі військово-лікарські комісії почали з цього моменту працювати згідно цих змін. Що саме хочу сказати, які зміни відбулися в роботі військово-лікарської комісії в зв'язку з введенням таких наказів. Значить, Едуард Миколайович вже сказав вам, що згідно них контроль посилився над роботою військово-лікарських комісій районних територіальних центрів комплектування. Першою основною ланкою для них являється Полтавська обласна військово-лікарська комісія при Полтавському обласному ТЦК ТСП. А також подальшому, яка підтвердження, вони не підтверджені рішення районної військово-лікарської комісії, направляє далі на погодження всі винесені рішення і справи військовозобов'язаних всіх категорій для перевірки 12-ї регіональної військово-лікарської комісії міста Харків. Що хочу сказати, що в зв'язку з цим збільшилася кількість, скажімо так, незгодних з рішенням, винесеним районними чи то обласними військово-лікарськими комісіями. І також визначено цими змінами, що людина може в певному порядку звернутися або до територіального центру комплектування. Спочатку, якщо вона не згодна з рішенням районної військово-лікарської комісії, вона може звернутися до нашого Полтавського обласного ТЦК ТСП з метою оскарження цього рішення. Тоді ми дану людину визиваємо особисто на переогляд і переглядаємо її комісійно в складі військово-лікарської комісії обласної. Дане право ми маємо на підставі змін, внесених в 490 наказом, а саме пунктом 2.10.3 та 2.10.5 щодо контролю за роботою військово-лікарських комісій Полтавською обласною над районними військово-лікарськими комісіями. Далі наша військово-лікарська комісія виносить те чи інше рішення, якщо громадянин військовозобов'язаний надалі незадоволеним з нашим рішенням винесеним, він має право звернутися до начальника 12-ї регіональної військово-лікарської комісії як особисто або через територіальний центр комплектування відповідного району згідно його місця проживання та направити своє звернення для оскарження нашого рішення про згоду чи незгоду з рішенням військово-лікарської комісії. Далі, якщо із рішенням 12-ї регіональної військово-лікарської комісії він не згоден, має право направити своє оскарження до Центральної військово-лікарської комісії, яка в нас знаходиться в місті Київ і є найвищим ступенем, який може вирішити дане питання. Щодо самих змін, які відбулися, внесені в 402 наказ, то це я хочу зауважити, що військовозобов'язані всіх категорій, чи то солдати, сержанти, чи то офіцери, якщо вони виявляють бажання служити, раніше у нас такі випадки були в деяких родах військ, це стосується особливо десантно-штурмових військ і морської піхоти, а також в спецспорудах. Для них введено окреме рішення і пом'якшені вимоги до стану їхнього здоров'я, даби задовольнити прохання, не прохання, а бажання людини служити в тому чи іншому роді військ.
Це все визначено в положенні до військово-лікарської експертизи і затверджено цими змінами в відповідних таблицях в наказі 490. Тобто, якщо людина приходить і хоче, я хочу конкретно на цій посаді служити, ми дивимося ступінь його придатності згідно його стану здоров'я, згідно додаткових таблиць вимог до його стану здоров'я, і тоді ми вирішуємо, чи він придатний, чи він не придатний служити на тій конкретній посаді, на якій він виявив бажання. Тобто, це такі основні моменти, які були внесені. Все базується тільки на дуже посиленому контролю і з метою зменшення корупційної складової в діяннях військово-лікарських комісій. На цьому я закінчую свою доповідь.